40 школярів Дніпра і Першотравенська побували на екскурсії в лікарні імені Мечникова. Заклад проводить такі не вперше. Їхня мета – профорієнтація молоді. Цього разу старшокласники мандрували за лаштунками хірургії. За склом спостерігали декілька операцій. Робота в останні роки в лікарні Мечникова на острі ножа. І багато дітей, які к нам перший раз приходили, в яких були громадні мечти о медицинском будущем, теряли сознание и понимали, что им эту специальность выбирать не стоит. Многие остались, и уже в настоящее время они учатся в медицинской академии. Я не знала, что за операцию можно слідкувати сбоку, за операційною. Мені все сподобалось, я завжди хотіла стати лікарем, але не визначила ще яким.